Доброго осіннього дня, вельми шановні пані та панове! Я називаю так вас, тому що ви достойні того звання. Тому що ви – це люди, яких професія друга після Бога. Тому що лише у владі Бога виконати все. А ми його руками рятуємо життя наших людей. Допомагаємо врятувати здоров'я нашої української нації. Лише здорова нація може створити могутню державу. Лише здорові люди можуть працювати на її благо. Але при цьому лише тоді, коли медична галузь нашої країни буде мати достойну європейську заробітну плату. Ціни у нас чомусь європейські, а заробітна плата у нас чомусь рабська, недостойна, зовсім недостойна професії лікаря, медичної сестри, фельдшера, молодшої медичної сестри і всіх працівників охорони здоров'я, які працюють у нашій галузі. А зрівнялівка, який сором! Сором зрівняти заробітну плату лікаря із заробітною платою зовсім людини, яка не має ніякої освіти. То також людина, вона має отримувати цю заробітну плату. Але до лікаря ніхто не йде з радістю, ніхто не йде з веселістю. Кожен, хто відвідує лікаря чи фельдшера на селі, чи медичну сестру, йде зі своїм болем і своїм горем. І цей біль та горе проходить через кожного лікаря та медичну сестру. Бо всі ми з вами люди, ми не можемо залишатися осторонь. А тому ми з вами вигоряємо через свою професію, тому що ми її з вами обрали. Вигоряємо. За мізерну заробітну платню, яку маємо натомість. Будьмо відверті. Чому лікар має заглядати в руки пацієнту? Чому за це не думає держава? Чому вона не думає, як би лікарю прийти додому і відпочити після важкої зміни? Чому наші лікарі мають брати 2-3 роботи для того, щоб забезпечити свою сім'ю заробітною платою? Чому в Ізраїлі, чому в Германії, в інших державах хірург, відпрацювавши своїх 7 годин, відпочиває і знає, що він за це отримає заробітну плату і утримає свою сім'ю? Чому наші хірурги після нічної зміни йдуть працювати ще в день, йдуть на прийом в поліклініку, йдуть на прийом, тому що мають заробити, падаючи на своїй роботі, віддаючи своє здоров'я, віддаючи свою силу пацієнтам, щоб врятувати нашу націю? Чому від'їжджають з нашої країни кращі молоді спеціалісти, яких беруть за кордон? Тому що беруть їх за тим, що вони молоді, і за тим, що вони мають розум, тому що наша нація дуже розумна. Наші медичні заклади дають дуже гарну освіту, але вони вимушені їхати у пошуках кращої долі. Ми за реформу. Ми за таку реформу, яка би відповідала нашій Конституції. Ми за таку реформу, яка має підґрунтя, яка би мала фінанси, яка б могла забезпечити нашу галузь достойною заробітною платою. Вельми шановні, я хочу звернутися насамперед до Верховної Ради, хочу звернутися до Кабінету міністрів. Розверніться лицем до медиків України. Подивіться, скільки нас приїхало з мирною акцією, своїми соціальними вимогами, з тим, що ми далі не можемо так жити, не можемо так працювати. Просто медицина падає на коліна, а ми цього не гідні. Дійсно, наша професія гідна поваги, наша професія гідна зарплати, наша професія гідна того, щоб нас вважали за людей. Нам ніколи в світі не платили за престижність. Я дуже підтримую освітян,
дуже підтримую і дуже преклоняюсь перед ними, тому що саме вони навчають нас, навчають наших дітей, також витрачаються, але їм платять за престижність професії. І вже це є підйомом. Хіба ми не варті того? Шановні депутати, міністри, зверніть на це увагу, поверніться лицем до медичної галузі, платіть нам за престижність. Ні, зрівнялівці, ні однаковій заробітній платі. Має бути диференціація, має бути підвищення на хоча б на 2 тарифи. Має бути хоча б, я вже не знаю, 10 окладів таких, як ми маємо зараз. Ми навіть не вимагаємо такої зарплати, як у суддів. Ми навіть не вимагаємо такої зарплати, як у вас. Але ми достойні достойної заробітної плати. І ще судову реформу. Хочу нагадати вам, мені було соромно, як пересічному громадянові, як виборцю, дивитися засідання Верховної Ради, коли зареєстровано 388, а в залі присутні 108. І ви вирішуєте закони, і Парубій веде таку Верховну Раду, та порахуйте їх на пальцях і зупиніть таке засідання, тому що ви не приймете жодної нормальної пропозиції. Або ви лабіюєте це, або не хочете працювати. За що тоді ми вам платимо заробітну плату? Я можу ще говорити довго і хочу, щоб ви почули нас. Але хочу в кінці сказати. Слава нашій медичній галузі! Слава нашій державі! Ми не дамо вам споганити медицину України. Ми не дамо вам споганити нашу державу. Ми занадто любимо її і віддані їй. Слава Україні! Слава медичній галузі! Слава! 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 Прекрасний виступ, і слово надаємо Сердюку Віктору Григоровичу.